11 квітня до міського голови звернулась Віра Павлівна з приводу передачі Бориспільського кладовища у приватну власність. Тому ми звернулись до вас з листом. Ви як найбільше знаєте ці питання, щоб ви пояснили, наскільки це правда і чи це дійсно так. Анатолій Федорчук пояснив, що поки він буде на посаді міського голови, кладовище у приватну власність ніхто не передаватиме. Те, що сьогодні твориться там на цьому кладовищі, воно мене абсолютно не задовольняє. Ми вже по цій темі говорили не один раз. Звичайно, що ми провели вже не одну нараду з цього приводу, вказано керівнику. Та людина, яка там відповідала зараз звідти, вона звільнена. Значить, взяли другу людину, яка спеціаліст в цій сфері. Анатолій Соловйович наголосив на тому, що комунальні підприємства міста зобов'язані надавати послуги, що будуть доступні населенню з мінімальним доходом. Повні правила гри бути прозорі, зрозумілі. Я прийшов, я знаю, що оце буде стоїти стільки-то, це буде стільки-то, оце буде стільки-то. Тому ми зараз намагаємося навести цей порядок. Запустилися чутки, значить, хочуть забрати кладовище, хочуть віддати в приватні руки і так далі. Я вам ще раз повторюю, офіційно заявляю, ніхто не віддавав і віддавати не буде. Від питань про форму власності кладовища перейшли до обговорення релігії. Віра Павлівна підняла тему необхідності вибору між київським та московським патріархатом, на що Анатолій Федорчук відповів, що для нього Бог один, а питання вибору церкви більш філософське. Як на мене, я не знаю, у нас є незалежна Україна, у нас повинна бути своя соборна церква. Це буде просто Українська православна церква, крапка. Отака вона повинна бути. Обговорили питання дитячого садочку в районі Сум-17, що знаходиться в аварійному стані. В цьому році виділено 600 тисяч. 600 тисяч на ремонт даху, для того, щоб це перше зберегти дах. Наслідує, зараз в цьому році робиться плюс проект. Значить, капітального ремонту цього садочка, вартість його складе десь до 5 мільйонів гривень. Так новий можна додати. Новий садочок обійдеться 35 мільйонів. Це просто так, щоб ви орієнтувалися в цінах. 35 мільйонів. Тому ми будемо робити цей ремонт, там повністю будемо міняти теплопостачання, каналізацію, водопостачання, електрику. Мер міста розповів про техніку, що закуповують комунальні підприємства для подальшої роботи. От ми зараз знову виділяємо мільйон, більше 1 мільйона грошей, ми закуповуємо зараз трактор з лопатою, ми закупаємо зараз ємкість для води, тому що, не дай Бог, десь будуть перебої з водою в якомусь будинку, то, щоб люди не думали, де їм взяти. То ми бочку поставили, вже, наприклад, на 24 години ми можемо забезпечити цей будинок більш-менш хоча б питьовою питною водою. От. Так само ми зараз купуємо дизель-генератор для того, щоб десь якась котельня вийшла, там електроенергія, щоб підтримати, щоб будинок не розморозити. Тобто все наперед, це система. Одним з найважливіших питань, що обговорювали на прийомі, амбулаторія на Сум-17. Головний лікар комунально-медичного закладу Бориспільської районної ради, Бориспільський центр первинної медико-санітарної допомоги Денис Хурса каже, що вони з Анатолієм Федорчуком шукають можливість відкрити нові амбулаторії задля покращення доступності населенню до медичного обслуговування. Щоб людина не вчора не сиділа, прийшла собі спокійно в свою медичну амбулаторію, яка закріплена за її районом, і отримала там медичну допомогу. В плані закриття Сум-17 навпаки ні. То розмова була, коли на період ремонту, якщо він там буде відбуватися, куди дівати лікаря, да, з медичною сестрою. Вони ж не можуть сидіти в повітрі. Теми від релігії до політики турбують мешканців Бориспіля. Міський голова намагається дати відповідь на більшість з них. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал Бориспіль.